Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма». Перед мікрофоном ведуча програми Катерина Бруснікіна. Священна Київська земля. Ще з прадавніх часів вона ніби магнітом притягувала до себе геніїв. Як родючий ґрунт дає щедрий врожай, так і вона дбайливо зрощувала таланти та крізь віки донесла до нас їхні творіння. Наша столиця завжди була осередком духовної та культурної спадщини, та й досі підтверджує цей високий статус. Нещодавно у Києві відлунав фестиваль авторської пісні та поезії «Острів». У ньому тісно переплетені музика та слово, гітарна романтика та нестандартність. Так, саме нестандартність. Організатори не використовують надсучасну техніку, не орендують концертних залів, не роблять із цього піар-акцій. А за традицією збирають авторів та шанувальників цього жанру мистецтва на природі біля багаття. Один із найбажаніших учасників фестивалю – полковник запасу Барт, поет та письменник Сергій Льовін. Свої перші рядки Сергій Вікторович написав ще в дитячому садочку. Вихователі прагнули прищепити йому любов до поезії. Тоді і відчув радість творчості. Віршик, присвячений мамі, сподобався всім без винятку. Отже, дебют вдався. Далі маленькому поетові не потрібні були стимули для творчості, адже все навкруги та неймовірні пейзажі чарівного міста над Дунаєм Ізмаїла надихали на поезію. Вже десь, мабуть, з 87-го року я постійно почав писати вірші і потім складати їх на музику. Це було спонтанно, і я ніколи не думав про те, що колись це буде для мене настільки важливим, і що колись будуть альбоми студійні, альбоми записані на студіях найкращих наших, і книжки будуть виходити там і так далі. Тоді взагалі про це ніхто не думав. Тоді служба, день-ніч, і нічого, крім служби. Кто-то скажет, что жизнь начиналась на Ближнем Востоке. Кто-то ищет в Америке северной жизни истоки. Или там, где в обнимку со звездами спят Гималаи. Но истоки ее, несомненно, на Нижнем Дунае. Измаил запевает протяжный гудок теплохода. Измаил повторяют собора Покровского слоны. Измаил прибивается, кружат листья пышного сада. Измаил душе мои крылья, а сердцу отрада. Полный память, будто бы волны седого Дуная. Омывают все то, без чего себя не представляю. Воскрешают знакомые лица, забытые встречи. Мимо всадника в бронзе дают прогуляться под вечер. Измаил забивает протяжный гудок теплохода. Измаил повторяют собора Покровского слоны. Измаил прибивается, кружат листья пышного сада. Измаил душе мои крылья, а сердцу отрада. На буджакских базарах довольно легко научиться. Языкам, что подобны и надобны странникам птица. То болгарский доносится, то уже слышен молдавский, украинский и русский, а то вездесущий цыганский. Измаил
перебивает протяжный гудок теплохода. Измаил, повторяют собора Покровского слоны. Измаил, припевается, кружат листья пышного сада. Измаил, ты душе моей крылья, а сердцу отрада. Мрія про кар'єру військового зародилась тоді, коли ще зовсім юним роздивлявся сімейні фото. На чорно-білій світлині прадід у формі офіцера царської армії. Гортаючи альбом, Сергій все більше утверджувався в думці, що хоче пов'язати свою долю з армією. У мене все ж таки приклад був з родини. Наприклад, мій дід капітаном війну завершив. Батько служив на флоті, дядя в авіації, а прадід в царській армії служив і так далі. То і портрети їх мене завжди надихали, вони для мене були завжди прикладом. Я, коли на них дивився, мені самому хотілося себе проявити в цій іпостасі. Задумано, зроблено. Сімферопольське вище військово-політичне будівельне училище легко відчинило свої двері для захопленого військовою справою надзвичайно талановитого юнака. Одночасно здійснилось дві мрії. Сергій одягнув військовий однострій та створив свій перший вокально-інструментальний ансамбль «Балада». Вир курсантського життя промайнув як один день. Далі, як і багато інших юнаків, не переймався через вибір, де буде служити. Випускника з червоним дипломом відправили на ЕМБУ до Казахстану. Не просто було, але вже все ж таки, коли сам вирішуєш для себе питання такі особисті і такі, від яких залежить майбутнє твоє, то все ж таки прислухаєшся до себе і вирішуєш сам. Все ж таки, я обрав шлях військового. Хоча треба сказати, що і виховання в нас все ж таки було таке для нас батьківщина, патріотизм – це були не пусті слова. Для нас на першому місці все ж таки стояло це. Саме там Сергій складає свої перші вірші про радянську армію. Сучасна публіка сприймає той збірник як літопис про справжнє армійське життя. У переповнених романтикою творах спалахують ноти гордості та поваги до людей, у яких своя життєва правда і свій шлях до людей особливої долі – офіцерів. Та часом крізь цю мажорну тональність прориваються сум, розчарування і тривога. За плечима пісняра чимало конкурсів, творчих вечорів, декілька збірок віршів та безліч гарних пісень. Виступи перед відданою та улюбленою публікою – щастя для кожного митця. І якщо про фестивалі казати, то, мабуть, першими це були в школі, коли я ще навчався. Я вже брав участь у нас був такий оркестр народних інструментів в Рідомій культури. І в Ізмаїлі у нас. Я дуже вдячний тим людям, які мені допомагали, навчали мене, тому що без цього неможливо взагалі оволодіти інструментом, до чогось прийти. У різних за тематикою віршах Сергія Вікторовича переважають інтимні мотиви. Саме вони визначають домінанту його творчості. Це передусім реалізоване прагнення висловити те, чого не можуть передати звичайні слова. Настрій, нерідко імпульси чуттєвості, огорнені ритмом і римою, виказують постійні поетичні пошуки автора. Він не боїться довірити аркушам свої найпотаємніші думки, виказати щирі почуття. Деякі вірші поет писав як слова до пісень, до яких пізніше створював музику. Поєднання таланту поета і музиканта швидше виняток, ніж закономірність. Відчуття ритму, завдяки якому автор впевнено крокує від змістовної поезії до музично завершеного твору, можна без перебільшення назвати справжньою авторською піснею. У мене і в книжках розділи є, які присвячені рідному краю, батьківщині, природі, друзям там, і так далі, такі громадянського звучання. І про військову службу теж розділи є. Окрім інших тих, що ще там багато було написано віршів. Тому ця тема для мене, вона завжди була присутня і так от склалася по життю, що і військова служба, і поезія, авторська пісня, вони завжди були поруч.
Осягнувши усі щаблі вищої військової освіти і віддавши понад два десятки років службі у війську, 93-го Сергій Льовін переїздить до Києва. З 2002 року працює начальником групи зв'язків з громадськістю у військовому інституті Національного університету імені Тараса Шевченка. Продовжує свою творчу діяльність, їздить із виступами на фестивалі, записує пісні, видає друковані збірки, які виходять двома мовами – українською і французькою. Найкраща нагорода для митця, коли твір дарує людям радість, пробуджує в серцях гаму почуттів, і такі поняття, як патріотизм та любов, не залишаються порожнім звуком. Якось пролунав телефонний дзвінок. Просили написати гімн. Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка святкував свою 73-ю річницю. Кожен навчальний заклад, тим паче військовий, де молодь тренують карбувати крок, просто зобов'язаний мати власну урочисту пісню. Та замовлення для поета – іспит не з легких. Сергій Льовін його склав на відмінно. Як можна відмовляти таким людям? От треба для військового інституту скласти гімн. Я і сам розумію, що треба. А як це зробити? Це ж треба, щоб не тільки українською мовою, не тільки це добре треба знати, чим тут люди займаються і так далі. Це вона і повинна бути стройовою, щоб люди могли під нею строєм проходити. І все ж таки, не знаю, чого тут було більше, чи відчуття оце, яке привите ще з дитинства було, і всі військові служби відповідальності, бажання зробити щось таке, відплатити чимось. Там, де кожний наш крок визначає статут, де на хвилях Дніпра мчать події, там співає військові пісні інститут, і збуваються всі наші мрії. Ми торуємо шлях нескінчений до знань, ми навчаємось мир захищати, відчиняє нам двері повічних тримпань. І майбутніх зірок Альма-Матер відчиняє нам двері до вічних придбань. І майбутніх зірок Альма-Матер. Скільки гідних, славетних імен тут зросло, скільки вже народилось традицій. Ми примножимо їх, не стече джерело, ми не втратимо перших позицій. Хай нічні чергування очікують нас, а життя полігон не вирує. Закликає до творчого цвету Тарас, і любов до країни гуртує. Закликає до творчого цвету Тарас, і любов до країни. Згодом в рекордно короткий термін був складений гімн для українських військових розвідників, але і він дався ціною неймовірних зусиль та безсонних ночей. Сергій Череватий, на той час керівник Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України, вирішив відправити відеоверсію цього твору на конкурс у Бердичів. Робота зайняла перше місце. Гімн воєнної розвідки України. 15 років, президент до нас приїжджає, а в нас нема своєї пісні. Ви знаєте, проходить час. Я думаю, все ж таки, яке щастя. Оголошує день світанок, прокидається Київ і сміла. Оксамитовий добрий ранок розправляє країні крила. Тільки пильний доби дослідний, непомітно відсутні наче. Ратну службу несе розвідник, все він чує і все він бачить. І бою, як митець у пошуку, розум перемагає силу. Я з такими пішов у розвідку,
про такий завжди говорив. До останнього кроку подиху в серці віра, в очах відвага. Ось такий прославляє розвідку, ось таких визнає злитяга. Іде в небі і під водою, у готовності до наказу. Від часів пластунів героїв до сьогоднішнього спецназу. Зігріває любов безмежна, де чекає його родина. Незрівнянна і незалежна, розквітай міцні країно. І бою, як митецю в пошуку, розум перемагає силу. Я з таким би пішов у розвідку, про таких завжди говорив. До останнього кроку подиху в серці віра, в очах відвага. Ось такий прославляє розвідку, ось таких визнає злиття. Пізніше, вже з власної ініціативи, Сергій написав гімн для рідного Ізмаїла. У 2004 року Сергій Льовін видає новий аудіоальбом «Жизні істоки». Він не забуває про рідне місто. Щоразу, коли відвідує Ізмаїл, збирає повні зали шанувальників. Диск з 19 піснями, просякнутими любов'ю до краю, де минуло його дитинство, де зробив перші творчі кроки, де завжди його підтримували, шанували та захоплювались. Кажуть, що талановита людина талановита в усьому. Правдивість цього вислову доводить і наш герой. Він пише вірші на музику, виконує власні твори і, скільки себе пам'ятає, малює. Образність мислення допомагає передати пензлем та олівцем свої почуття та сприйняття навколишнього світу. Сергія Льовіна можна назвати успішною людиною як у творчому, так і особистому житті. Батько двох дітей. Він завжди брав активну участь у їхньому вихованні. За будь-якої можливості приділяв їм максимум уваги. Навіть під час відпочинку маленькій донечці намагався знайти музичний інструмент для гри. Діти підросли, але батьківської стежки не обрали. Кажуть, одного метра в родині достатньо. Родина – це для військового завжди така річ дуже важлива. Відчуваєшся дуже добре, коли розумієш, що за тисячі кілометрів від рідних, від друзів, коли розумієш, що від тебе залежить відповідальність на тобі виховання дітей і за те, щоб вони навчилися. Поезію та пісню Сергій вважає своїм другим покликанням. Для нього це ковток повітря, без якого не може жити. Ви слухали програму «Сурма» – спільний проєкт Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукооператор Тамара Чернікова, літературний редактор Наталія Гурська, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу: Київ, 01001, Хрещатик, 26, Національна радіокомпанія України, або на електронну скриньку Сурма, нижнє підкреслення, світ, ukr.net. До нових зустрічей, і нехай буде мир та злагода у вашому домі!